Про ВІЛ та його останню стадію СНІД у світі почали говорити лише у 1970-х, через півстоліття після того, як вірус імунодефіциту підхопила перша людина – африканець із Конго. З Африки захворювання розповсюдилось по всьому світові і тепер забирає мільйони життів щороку. Лише цьогоріч від ВІЛ та СНІД померли 1,5 мільйона людей. Такі дані наводить Волдомете. В Україні у понад 70% випадків ВІЛ передається статевим шляхом, кажуть медики. Окрім цього, вірус дитина може отримати від матері під час вагітності, пологів та грудного вигодовування. Як у Дніпрі зростають діти, народжені від ВІЛ-інфікованих матерів, дивіться далі. Лікувальна фізкультура, музичні заняття, уроки з логопедами. Така програма у хлопчиків та дівчаток Дніпропетровську будинку дитини. Тут зростають малята від 2 місяців до 4 років зі всієї Дніпропетровщини. Більшість з них покинули батьки. У закладі понад 100 місць для дітей з порушенням центральної нервової системи і з щелепно-лицевими вадами. 17 дітлахів, які народились від ВІЛ-інфікованих матерів. Проте не завжди дитина приймає вірус від мами, кажуть лікарі. Може і антитіла. Тоді діагноз ВІЛ-інфікованих в малюка після 2 негативних тестувань скасовуються. ВІЛ інфікована, не ВІЛ інфікована, кожна дитина оглядається всіми спеціалістами. І на кожну дитину прописується індивідуальний план розвитку. І там кожен спеціаліст, який проконсультував дитину, зазначає, що потребує дитина до обстеження, ще консультування інших спеціалістів. У будинку дитини, як у дитсадку, малюки поділені на групи. В одній і здорові, і з інвалідністю, і з ВІЛ. Малечу групують за віком, проте часто старших ставлять у приклад зовсім малим. Заняття проходять у різноманітних формах. Важливе для розвитку мовлення – дзеркало, зазначають логопеди. Дитина дивиться на себе, бачить свої емоції і аналізує їх. Ось дивіться, яке в нас гарне дзеркало. Перед дзеркалом ми робимо артикуляційні вправи. Розвиток дитини до 4 років найбільш важливий, зазначають педіатри. Саме тому малюків розвивають всебічно. У залі лікувальної фізкультури займаються групами по 4-5. Усе функціональне. Тут роблять малечі масаж всього тіла. А це тренажери з ковровим покриттям, які стимулюють точки на стопах. Пуфики, переступи, далі сенсорні м'ячі, починаючи від маленького, закінчуючи великим для розкатки на цих м'ячах. Міні-тренажери, як у дорослих, ви бачите, да? Велотренажери, велодорожки, звичайні дорожки. Далі у нас є ще космонавт-тренажер для розвитку вестибулярного апарату дитини. Усі діти з ВІЛ-статусом отримують антиретровірусну терапію. Вона пригнічує розмноження вірусу і зміцнює імунітет. Терапія безкоштовна, а безперервне лікування дозволяє людині з ВІЛ жити повноцінно, зазначають медики. Главное этим детям вовремя давать антиретровирусные препараты, контролировать иммунологический, биохимический статус. То есть просто здесь нужна чёткость выполнения медицинских рекомендаций. Дітей у закладі розвивають і духовно. І до Дня Святого Миколая вже готують свято. У нас утренний хороший сценарій, і дітки дуже добре знають стишки, які даже можуть і розказати. Вони вже вивчили українською мовою. З кожним роком, зазначають у закладі, ставлення до дітей, інфікованих ВІЛ, змінюється. Вже неодноразово така малеча знаходила люблячих батьків. А за 17 років роботи будинку дитини вже зо 300 діток, народжених від ВІЛ-інфікованих матерів, взяли під опіку чи усиновили. Лада Донець, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий».